це наше нинішнє. Майбутнім вони можуть стати, якщо ми допоможемо їм сьогодні. Основоположним і найважливішим документом, що регламентує права дитини, визначає гарантії і соціальний захист, є Конвенція ООН про права дитини. Рівень цивілізованості суспільства, авторитет нації ставиться в пряму залежність від того становища, яке займають в цьому суспільстві діти. Від міри і глибини тієї поваги і піклування, що приділяються їм, як можливо, що дає свій початок у нинішньому. Рівень цивілізованості суспільства, авторитет нації ставиться в пряму залежність від того становища, яке займають в цьому суспільстві діти. Від міри і глибини тієї поваги і піклування, що приділяються їм як майбутньому, що бере свій початок у нинішньому. Все, все. Зайчики по лісу стрибають. Як зайчики стрибають? Стрибають по всій галявинці. За дерева, за кущики заглядають. Покажуть, як заглядають звідки. Заглядай, дивляться, чи не йде вовк. Ой, ви, зайці, не боріться, подивіться, де вовчисько. Тікайте від вовка. Ой, зайчика зловлений. Так, один зайчик зловлений. Тепер вовком буде. От Юля буде з вовком. Ратифікація Конвенції Верховною Радою України у перший же місяць після проголошення незалежності показує, що держава взяла на свої плечі нелегку ношу по захисту дітей як один із найголовніших соціальних. Ратифікація Конвенції Верховної Ради України в перший же місяць після проголошення незалежності показує, що держава взяла на свої плечі нелегку ношу по захисту дітей як один із найголовніших соціальних пріоритетів розвитку. Становище, яке склалося сьогодні в сфері охорони дитинства, законних прав та інтересів дітей і юнацтва, їх соціального захисту, є вкрай неприйнятним. Зростаюча злочинність серед підлітків, збільшення кількості неповнолітніх мам, хворих дітей, дітей-сиріт, безпритульних, бездоглядних, жебраків, венерічні хвороби, наркоманія, СНІП – це далеко не повний перелік негараздів, що пронизують наше суспільство. Всі ці проблеми непрості, тому давно стали загальнодержавними.